Це 25 команд борців, які змагатимуться в Тернополі впродовж 2 днів. Всеукраїнський турнір пам'яті Василя Дем'яного відкритий. Тому в ньому беруть участь і 2 команди з Молдови, і 1 з Білорусі. Молдова і білоруси люблять приїжджати до нас, наше чудове місто Тернопіль. Їм сподобається з нами спарингувати, і ми в них беремо якогось досвіду, вони нас набирають досвіду. Йде такий процес, навчальний процес. Спершу змагаються спортсмени молодших вікових груп. Це діти 2010-го, 2011-го та 2007-го, 2009-го років народження. На килимі борються Денис Гриб з Молдови і український спортсмен Андрій Гегель з Конотопа. У першому відбірковому бою перемагає борець з Молдови. Він був сильним, але я тримався, як зміг. Робив, що мені сказав тренер, і вийшов переможцем. Тренер молдовської команди Іван Георгійця привіз на змагання 19 борців. Ми приїхали, виходить 3 команди з 3 організацій. Це Республіканський ліцей, міський ліцей і спортивна школа «Есперанса». З Конотопа приїхали 12 спортсменів. Їхній тренер Віктор Гайдук каже, що в Тернополі на турнірі вшосте. Звісно, гостилися. Ми ж їхали сюди, щоб перемагати, а так вийшло перші сутички. Ну, молдаванин такий, хороший хлопчик. Так що, будемо боротися далі. Я спочатку вів 1-0. Йому дали пасив. Поставили в партер. Я не зробив накат, нас поставили в стійку. Потім ми боролися, він поклав мені руку на плече, я захотів зробити вкручування і зайшов назад. І він в мене взяв 2 бали. Близько 50 борців представляють на турнірі Тернопільщину. Один з тренерів тернополян Володимир Лучанко розповів, як відбуваються відбіркові бої. У нас цього разу змагання до 2 поразок. 2 рази програв великий. А поки 2 рази не програв, то борешся. То є жеребкування, залежно в якому, як вони вилітають, як проігрують, як вилітають діти. І секретар складає далі пари. І може бути в кінці, може бути і 7 схваток, і 8, 9. З Вараша, що на Рівненщині, на змагання приїхали 5 спортсменів. 10-річний Роман Біндас програв у першому бою тернополянину Кирилу Барабашу. Переживав, і так вийшло. Там, коли він мені пройшов в корпус. 10-річний Кирило Барабаш займається греко-римською боротьбою майже 5 років. Перший відбірковий бій виграв, каже, хоче перемогти на змаганнях. На турнір прийшов зі своїм батьком. Я прагну стояти на п'єдесталі. З цим хлопчиком, що я боровся, мені було з ним важко. Я хотів йому прогіб зробити, але не вийшло, він в мене сполз. Мені дуже вдається вертушка, і інколи, якщо мені виходить, то я кидаю прогібом. Це загартовує характер, і оскільки він був маленький, дуже енергійний, зараз він набагато спокійніший і цілеспрямованіший. 19-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби відбувається в пам'яті Василя Дем'яного, 6-разового чемпіона України, майстра спорту Радянського Союзу. Світлана Шумна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.